Всім привіт! Мене звати Павло. Я навчався 3 роки на бакалавраті в Тренчині і зараз успішно вступив на магістратуру в Братиславі. За останні 3 роки, напевно, було все. І страх, і невпевненість в собі, і трошки мовного бар'єру. Це стало поштовхом для мого дорослішання. Я навчився жити самостійно, навчався, тренувався, виступав на змаганнях та брав активну участь в житті університету. І саме цей шлях навчив мене виходити із зони комфорту, не чекати, що хтось щось зробить за тебе. Все в твоїх руках. Один із найбільших інсайтів – це розуміння, що твоя свобода і розвиток починаються якраз там, де ти береш повну відповідальність за себе. Навчання відкриває для тебе не тільки нові можливості, а й нового тебе. Я знаю, що багато батьків хвилюються за дитину, чи впорається вона, чи не буде складно. Але з впевненістю можу сказати одне. Так, складно інколи буває, але саме ці моменти формують характер. І це інвестиція не тільки в освіту, а й в людину, яка вміє будувати своє життя.